На далекосхідне кладовище в Кропивницькому попрощатися з полеглими бійцями Олександром Чабараєм і Олександром Кравченком прийшли рідні, друзі, колеги по роботі, бойові побратими й посестри. Олександр Чабарай народився в селі Зелене Кропивницького району. Після школи здобув спеціальність токаря у Кропивницькому професійно-технічному училищі, розповідає подруга дитинства Тетяна Бойко. 2004 рік він переїхав у Кропивницький жити. Тут працював спочатку в охороні, потім вивчився на водія, працював дальнобійником. З 15 по 16 роки він пішов добровольцем в АТО. Каже, Олександр Чабарай має бойові нагороди. Медалі «Перемога за нами» за оборону Маріуполя. З перших днів війни він був мобілізований. Знаєте, він передзвонив по відеозв'язку кожній людині за якийсь час до загибелі. Він перезвонив кожній людині з села, він сказав гарні, добрі, теплі слова, ніби відчував, що, на жаль, загине. Старший солдат Олександр Чабарай служив на посаді водія штурмового відділення, говорить Тетяна Бойко. 43-річний боєць загинув 19 серпня біля села Сіньківка Харківської області. Олександр Кравченко народився в Кропивницькому. В профтехучилищі здобув фах автослюсаря, розповідає сестра Євгенія Ташева. Всі машини, які він працював зараз в лавах ЗСУ, він працював водієм, і його навики, його роботи, вони йому знадобилися. Він ремонтував не тільки свої машини, а ще й машини побратимів. Він з перших днів вторження він пішов сам добровільно в ТРО і звідти пішов в ЗСУ. Каже, на фронті Олександр Кравченко був водієм-електриком стрілецького взводу. 6 липня Олександр одружився. 20 серпня біля села Одрадокам'янка Херсонської області 41-річний солдат Олександр Кравченко загинув, розповіла його сестра. Не стало влучання. Артобстріл був і артобстріл загинув під завалами. 20-го перестав виходити на зв'язок. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.